10 делегацій з України та за кордону з'їхалися на міжнародну науково-практичну конференцію до Вишнівецького палацу. Науковці України, Польщі, Литви, Бельгії ділилися досвідом та ідеями, як розвивати туризм у своїх країнах та окремих регіонах. Розпочали конференцію науковці Тернопільського національного технічного університету, адже саме там навчають фахівців архітектури, будівництва, IT-технологій, які робитимуть значний внесок у поліпшення сфери туризму. Ми сьогодні пропонуємо от власне конкретні шляхи пропозиції, як покращити інфраструктуру. Ми сьогодні пропонуємо для наших туристичних операторів, як можна сьогодні сформувати комп'ютерну мережу, яка дозволила би їм оперувати сьогодні великою базою даних, яка дозволяє, в принципі, оперативно реагувати на всі побажання їхніх клієнтів. Обговорювали, як зацікавити підприємців увійти у сферу туризму та як спільно мають працювати влада, бізнес та освітяни, щоб розвивати туристичну галузь. Поляки вважають, що Тернопільщині варто створити із проєвропейськими країнами-сусідами спільні європейські зони. Повстали у нас еврорегіони. Wspólnie z Czechami, ze Słowacją są tworzone inwestycje, ścieżki drogowe. Оскільки Польща є в Європі, тому широко практикується створення спільних зон європейських в розвитку туризму. І оскільки Україна також має кордони з Польщею та деякими європейськими країнами, тому варто задуматися над створенням спільних туристичних зон. Також представники Польщі розповіли на прикладі їхніх копалень, як приваблювати туристів. Катовіце було. У районі Катовіце є копальні, які використовують зараз для залучення інвестицій і відповідно для туристичної галузі. Для того, щоб ці копальні стали для туристів певним, притягнули туристів, необхідно, звичайно, в планах є вкладення грошей у реконструкцію, створення готелю, проведення конференції, що відповідно дасть змогу поставити це на якісно інший рівень і рівень бізнесу. Але на даний час туристів приваблює просто шахта, копальня, і туристам показують, як відбувається процес видобутку. А делегація із Литви приїхала не просто досвідом ділитися, а вирішувати конкретні справи. Ми вже дружимо з Тернополем 8 років. Как сказать, наш уезд, и мы приехали на вашу конференцию посмотреть ваши, как сказать, проекты всякие по туризму. Самое главное, мы хотим встретиться с вашим главой, губернатором, и обсудить, как сказать, подписание нашего договора между Советом регионального развития Туракского уезда и администрацией области Тернополя. У вас очень красивая природа, много красивых объектов, очень много связано с Литвой. Это мы близкие друг к другу, потому что имеем общую историю. Голова облдержадміністрації Степан Барна теж доповідав перед учасниками конференції. Наголосив, що розвиває кемпінговий туризм. Уже є 22 кемпінгові стоянки у різних районах. Також керівник області відзначив, що потужні підприємства, які нині практично у стані застою, готові за гривню продати інвесторам, котрі створять нові робочі місця і позитивно впливатимуть на економіку краю. А наступного року пріоритетом розвитку туризму буде ремонт доріг. Наступний рік я як голова адміністрації задекларував, що це буде роком туризму і роком інфраструктури. Що означає роком інфраструктури? Це означає, що ми почнемо працювати в напрямку відновлення інфраструктури доріг в Тернопільській області. Учасникам конференції також проводять екскурсії мальовничими місцями Тернопільщини, щоб зацікавити їх у подальшій плідній співпраці, в тому числі і в залучення інвестицій.